В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященні владики, преподобні, всечесні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, наші отці і діякони, достойні брати-семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дуже глибокі, зворушливі почуття переповняють кожного, хто, бодай, трішечки вдумається все те, що дарує нам цей страсний, великий, чистий четвер. Але одне почуття, можливо, один досвід, переживання цих подій, які ми називаємо пасхальним таїнством, що властиво є одною єдиною великою подією, яка має начебто три кроки – страждання, смерть і воскресіння Спасителя, це почуття пронизує від початку до кінця. Це почуття остраху і трепету. Як побачимо Христа у гробі, ми будемо чути цей гімн «Нехай мовчить всяка плоть людська і стоїть з острахом і трепетом». Цей острах і трепет – це не є якісь лише почуття. Це не є страх, паніка. Це щось набагато глибше. Це щось, що об'єднує увесь сотворений світ, видимий і невидимий, який лицем в лице зустрічається із своїм Творцем. Цей острах, цей трепет. Завтра нам передасть Вселенна. Ми почуємо, сонце затьмарилося, земля затряслася, каміння порозпадалися, гроби відкрилися. Багато мертвих, праведників воскресло і увійшло у святе місто. Про який такий трепет нам сьогодні говорить Боже Слово? Цей трепет є острах перед невимовним пониженням Бога перед людиною. Цікаво, що коли ми вчитаємося в Євангелія від Луки, зокрема, ми відчуємо, що Лука боїться навіть про це говорити. Він слів не може підібрати. Він боїться образити, бо як можна говорити про приниження Бога? Він в уста самого Ісуса Христа вкладає пояснення того, що Він робить. Того якогось дивного руху, дивного діла Божого. Каже Христос, а хто є важливіший? Чи той, що сидить за столом, чи той, хто йому служить? І сам Христос каже, очевидно, що той, хто сидить. А потім додає, але я є між вами, як той, хто служить. Апостол Павло, от те невимовне Боже приниження перед людиною буде називати одним дивним словом, яке є дуже важко перекласти, зокрема на українську мову. Павло говорить про кенозис, що так близько до тексту старослов'янська мова передавала як уничиження, істощання Боже. А тексти молитов цього чину умивання ніг говорять про дивне Боже пониження. Говорячи про той рух, про ту дію Божу, Павло нам каже так в посланні до Филип'ян. Він не вважав за непорушний привілей свою рівність з Богом. Він применшив себе самого. Якраз отут в тому применшенні вживає Павло. Екеносен.
Це слово дивне, яке говорить про те, що Бог щось незвиклого зробив, всіх перелякав, бо там опинився, де ніхто його не чекав. Прийнявши вигляд слуги, подобою явився як людина, став слухняним аж до смерті, і то смерті хресної. А послання до євреїв нам говорить, що оце Боже істощання, це приниження Бога перед людиною. Бога, який приймає вигляд слуги, який буцімто є меншою за гідністю від того, кому він служить, називає священством Христа. Оце дивне упокорення Бога перед людиною, Боже Слово нам розкриває як зміст Його вічного священства за чином Мелхиседека. Бог, який стає на коліна перед людиною. Як, мабуть, не просто було апостолам проповідувати про страждаючого Бога, про Бога розп'ятого, Бога вмираючого. Але як сильно в їх устах звучала проповідь, що той самий, якого ви вчора розп'яли, воскрес із мертвих. А я є між вами, як той, хто служить. Ті слова якраз промовив Христос за Тайною вечерею, коли показав той знак свого упокорення, коли сам став на коліна перед своїх апостолів. Ми щойно пережили цей знак. Але це було добрим уроком. Тому що Христос так хотів, щоб його апостоли пили ту саму чашу, яку він п'є. Він їм її подарував, зробив їх причасниками тої чаші на Тайній вечері. Він так хотів, щоб це дивне Боже служіння людині його апостоли перейняли як священичу службу Нового Завіту. Він дає їм в руки як тайну вічного свого священства себе самого. Бо сьогодні ми спогадуємо, святкуємо, уприсутнюємо, переживаємо установлення таїнства Пресвятої Євхаристії, тіла і крові нашого Спасителя. Це те служіння, служіння упокорення Бога перед людиною, яку Він дарує кожному, кого робить учасником цієї великої тайни священства за чином Мелхиседека. Тому ми сьогодні вітаємо наше духовенство, наших священників, наших діаконів, навіть наших семінаристів з тим особливим великим днем, цим даром. Але сьогодні, можливо, кожного з нас, Преосвященні Владики, дорогі отці, Христос запитує: не відсахнешся? Не налякаєшся? Підеш за мною? Сьогодні Христос показує нам, дорогі владики, дорогі отці, що кожного разу, як ви будете мати у своїх руках тіло Христове, Його Євхаристію, ви будете бачити упокорення Бога перед вами. Кожного разу, як ви будете уділяти святі таїнства, хрещення, миропомазання, причастя, маслосвяття, подружжя, ви будете бачити Бога, який служить людині. Бога, який упокоряє себе перед людиною. Для того, щоб зробити кожну і кожного з нас сьогодні причасниками Його та
триденного славного Воскресіння. Тому те, що сталося в Страсний четвер, ми називаємо не якоюсь секретною вечерею, тайною, але таїнственною. Бо воно відкриває нам щось, що насправді дуже важко збагнути людським розумом, але щось, що є запрошенням увійти, взяти участь у тих дивних Божих ділах для уздоровлення, спасіння людини, прийняти це служіння, яке Господь Бог нам сьогодні у своєму Сині дарує. Я є між вами, як той, хто служить. Сьогодні дозвольте мені особливо подякувати всім нашим священникам, які в обставинах війни служать своєму зраненому, зболеному народові. Можливо, сьогодні цей страсний, великий, чистий четвер. Спитаємо себе, що означає бути Христовим священником у часі війни? Я думаю, що ми до кінця вичерпно на це питання не відповімо. Кожен з вас повинен шукати відповідь на це питання там, де вас сьогодні покличе Христова Церква. Але ми бачимо в контексті сьогоднішніх подій, навіть цього богослужіння, що завданням священника найперше є бачити Христа на колінах перед своїм народом. Бо багато буде вас питати, а де є цей Христос? Де є Бог? Ви самі повинні Його бачити. Побачити Христа, який сьогодні стоїть на колінах перед болями, стражданнями і ранами українського народу. Ви повинні побачити Христа навіть у тому нашому воїному, якого так жорстоко стратили. І ці кадри потрясли цілий світ. Там, у ньому, у його стражданнях, у його німому крикові в цей момент тортури був присутній страждаючий Христос. Ви повинні бачити нашого Спасителя там, де сьогодні, можливо, є найтяжче, де найбільше болить, де буцімто панує царство смерті, де звучать вибухи, де лється кров, де плачуть діти і жінки і старці. Там, у їхніх сльозах, перед ними на колінах сьогодні стоїть Христос. У наших військових шпиталях, у наших лікарнях, які сьогодні є просто наводнені, наповнені пораненими, там, біля цього ложа страждань кожного, хто на своїй душі і тілі несе рани війни, на колінах, як на тайній вечері, стоїть Христос і торкається тих ран, щоб їх зцілити, виконуючи свою вічну священичу службу, до якої покличе кожного з вас. Як ви оці будете бачити, де є Христос під час війни, тоді відповідь на питання, що вам робити, вам прийде дуже легко. Бо ви мусите те саме чинити, що вчинив він. Бо каже, я вам дав приклад, щоб і ви так чинили. Слуга не більший за пана свого, а учень за свого учителя. Благословений той народ, який має справжнього Христового священника, який у своєму особистому служінні у присутні віддзеркалює, об'являє світу Божу покору. Це упокорення, як ми чули в молитвах, яке прославляє.
яке вивищує, яке дає життя, яке вселяє надію у воскресіння. Мабуть, до кожного з вас, дорогі отці, приходили різні люди з різними проханнями. Буквально вчора я почув одне питання, яке начебто є підсумком усього крику українського народу до Христового священика сьогодні, під час війни. Кажуть: «Отче, потіште нас». Кожен нас питає: «Як я можу вас потішити?» Якими словами? Якими словами можна потішити маму, яка втратила сина, жінку, яка втратила чоловіка, сиріт, які втратили свого батька? Як можна сьогодні потішити Україну? А ви знаєте, сьогодні Боже Слово у тій літургії дає відповідь. Благання про потішення є молитвою про утішителя, про Духа Святого. Є благання ліку, бальзаму на рани України. І ось сьогодні ми освятили святе і велике миро, яке є носієм, способом передавання Духа Святого. Ви візьмете це миро, отці, і понесете нашому народові. Ми сьогодні освятили антимінси 260. Ви, певне, змучилися чекати на їхнє освячення, але вони звідси, з нашого простору, розлетяться по цілому світу. Ми вже знаємо адресу. Військові капелани це занесуть на фронт. Медичні капелани до лікарень. Там, де буде створена нова громада, туди прийде Христос тілом і кров'ю у своїй тайній Євхаристії, щоб поживити цей Божий люд. А вам у руки повіряє Христос святі таїнства своєї церкви. Помажте ними страждуще тіло Божого народу. І ми сьогодні, у цей страсний четвер, яким розпочинаємо наше входження у таїнство Пасхи, ми сьогодні кажемо: Ісусе, дякуємо, що Ти є серед нас. Ти сьогодні як той, що служиш. Дякуємо Тобі за кожного Твого священника, якого Ти пошлеш туди, де найбільше болить. Дякуємо, Ісусе, що наші рани стали Твоїми. Навіть наша смерть стала Твоєю. Але теж і нашою буде Твоє славне, переможне, тридневне воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!